А зараз сторінка сонячних вітань. Колектив відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради та комунальна установа «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» від щирого серця вітають Джамана Ігора Васильовича, начальника відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради, з життєвим ювілеєм, який відбудеться 1 серпня. Ви вже багато років є прикладом для нас. Ви наш наставник і провідник у багатошаровому світі освіти. Ви капітан, що стоїть біля штурвалу нашого колективу корабля. Завдяки вашим управлінським якостям Коростишівська освіта займає провідні позиції. Насправді дуже важко бути одночасно суворим і справедливим, розумним і розуміючим. Це важко, але вам, як нікому іншому, вдається бути саме такою людиною. Це справжній талант бути таким професіоналом своєї справи. Вітаємо і від щирого серця бажаємо море тепла і світла, успіху у всіх починаннях, мільйони нових ідей і проєктів, у реалізації яких ми вам із задоволенням допоможемо. Вірних друзів, нехай ваш ентузіазм не згасає, а удача ніколи не залишає у відповідальних і важливих справах. Бажаємо вам сили духу і припливу бадьорості кожен день, щоб ваше особисте життя тільки надихало до нових звершень, а робота стимулювала до добробуту і комфорту у вашому домі. Вітаємо вас! Річка невеличка хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінкоється. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм і потанцюєм. І побажаєм твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм. І потанцюєм, і побажаєм. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм. Твоє-твоє народження, всі заспіваєм. І потанцюєм, і побажаєм. Твоє-твоє народження, тебе вітаєм. Многая літа тобі ми бажаєм.